На Черкащині близько 40 тисяч людей активно шукають роботу. Майже третина із них – це молодь. Які професії обирають молоді люди та де шукають допомоги? Детальніше про це у нашому сюжеті. З початку року послугами Черкаського міського центру зайнятості скористалися 6215 осіб. В області кількість звернень сягає майже 40 тисяч. Третина серед тих, хто звертається за допомогою в центри зайнятості, ще не досягнули 35-річного віку, а за законом в Україні саме до 35 років люди вважаються молоддю. Будемо говорити про молодь, відповідно до закону, це особи у віці від 14 до 35 років. Якщо у нас в поточному році всього статус безробітного мали майже 40 тисяч громадян в нашій області, то саме молодь до 35 років складає третину. Тобто на обліку в службі зайнятості перебувало 11,5 тисяч громадян, які мають статус молоді до 35 років. Зважаючи на аграрний потенціал області, велика кількість людей працевлаштовуються у сфері сільського господарства. Так, за останнє півріччя роботу тракториста отримали майже 500 черкащан. Ще майже сотня працюють агрономами. Не менш популярними стають вакансії менеджерів та інженерів. В середньому працевлаштування займає 120 днів. Якщо говорити мовою цифр, то в середньому ми працевлаштовуємо за 120 днів, це відповідно даних статистики, тобто 4 місяці, це середня тривалість працевлаштування, але є люди, які працевлаштовуються в перший день, коли до нас звертаються, протягом тижня, а може працевлаштовуються протягом декількох місяців, оскільки для того, щоб вони працевлаштувались, потрібне ще й попереднє навчання, перенавчання, яке займає декілька місяців. У центрах зайнятості працівники надають широкий спектр послуг. Клієнти можуть відвідувати семінари, на яких навчають правильно писати резюме, розповідають, на що варто звертати увагу під час пошуку роботи, та про підводні камені, які можуть чекати на них. Молоді люди також можуть скористатися послугою психодіагностичного тестування, аби правильно обрати майбутню професію. Однією з послуг центру зайнятості є послуга психодіагностичного тестування. Цю послугу ми пропонуємо молодим людям, які ось тільки закінчили навчання, мають загальну середню освіту або профтехосвіту. В результаті такого тестування кожен може визначити, яка професійна діяльність йому найбільше підходить і яка, звичайно ж, не підходить. Кількість людей, які звертаються у центри зайнятості, помітно зменшилась у порівнянні з минулим роком. Але це наслідок коронавірусної пандемії, через яку багато хто торік залишився без роботи. Цього року ситуація простіша. Євгеній Шматько, Сергій Косенко. Віка новини.